1.07.2016 року в місті Запоріжжя складено новий обвинувальний акт в кримінальному провадженні номер 42/0408/037/0046 від 28 липня 2014 року відносно Мусієнка, Антонюка, Бебнєва, Білинського, Бондарука, Головія, Дині, Дідуха, Космині, Лавренюка, Левчука, Лівака, Наумука, Онопріяки, Петриченка, Самця, Січкона, Сої, Холода, Шемчика, Шпилюка та Шиця. Група військовослужбовців військових частин А-23-31 та А-21-67 у кількості 21 особи, діючи на порушення наведених вимог закону та бойового розпорядження керівника сектору Д антитерористичної операції від 23.06.2014 року номер 264. За попередньою змовою відмовились нести обов'язки військової служби на опорному пункті, здали закріплені за ними зброю та бойові припаси командирам підрозділу, залишили місце служби, вийшли за межі опорного пункту, після чого наданим незаконним формуванням автобусом ЛАЗ перемістились до табору цього формування у місто Свердловськ. Упродовж наступних днів вказані військовослужбовці військових частин А-23-31, А-21-67, А-14-05 перебували в таборі незаконного військового формування, після чого були переміщені на територію Російської Федерації. Я напишу на весь сектор Д, починаючи від капітана, закінчуючи генералом, що робили на той період, зробити повне розслідування, хто давав які накази, і сподіваюся, що він буде такий же об'єктивний в даному розслідуванні. Так що у вас буде багато розмови. Фактично сьогодні ми починаємо справу слухати заново. Тому що на минулому засіданні військова прокуратура подала новий обвинувальний акт, де змінила кваліфікацію хлопцям, перекваліфікувавши їхні дії з частини 3 статті 409 на частину 2 статті 409. Тобто забрала таку кваліфікуючу ознаку, як бойова обстановка. З точки зору юриспруденції, як ніби злочин став тепер середньої тяжкості, а був тяжким. З другої сторони, хлопці не розуміють, чому забрали бойову обстановку, тоді що вони робили там на висоті і чому їх 12 днів обстрілювали, ніхто не допомагав, це була не бойова обстановка, що це відбувалося. Воно не змінює самої суті кримінального злочину, тобто ухилення від військової служби, звучить стаття так, ухилення від військової служби шляхом самокалічення або іншим чином. Оце хлопці як ніби ухилилися іншим чином. Ви сподіваєтеся, що знайдуть якийсь розумний компроміс, я принаймні зараз запущу і допоможу його знайти всіми методами доступними народному депутату України. І сподіваюся, що закінчиться миром, тому що я не бачу якоїсь такої агресії або предвзятості. Всі розуміють, в чому річ, просто закон от говорить одне, і десь там зверху сказали і тиснуть, що дійте так і все, от покажіть, що закон є, покажіть. Закон то був би, якби з ними поступили свого часу по закону. Їхні командири, а не зробили те, що вони зробили.